вважаю, що області має з'явитися вольова людина, яка не тільки знатиме і доповідатиме Київ про ситуацію, але й буде наносити рішучі удари по організованим злочинним групуванням на митниці, в лісі, на землі, ну, де завгодно. Не буду робити секрету з того, що до мене звертаються різні прохачі змінити не тільки прокурора, але й першого заступника, вважаю, це неприйнятним. Я значився, але планую знімати квартиру, винаймати точно так само, як в Рівному. Ну, і так само вона попаде в декларацію. Насправді Олег Миколайович дізнався про нове призначення минулого тижня, коли вівторок. Тому з квартирою ще, напевно, не розібрався, але в будь-якому разі не йдеться ні про приватизацію житла, ні про службове житло. Сьогоднішня зарплата обласних прокурорів дозволяє винаймати житло. І я всім рекомендую цим користуватися.